Вітаю вас в ефірі Першого міського. Програма «Інтерв'ю дня» в студії працює Вікторія Пінчук. На зимові свята багато жінок та дівчат можуть заходити відвідати різні заходи. В такі моменти потрібно не просто гарно виглядати, а блискуче. І в цьому допоможе, звичайно, що макіяж, але його потрібно ще правильно робити. Тож про варіанти святкового денного та вечірнього макіяжів нам сьогодні не просто розкаже, а ще й покаже візажистка Катерина Руденко. Катерино, вітаю вас в нашій студії. Для початку ми розпочнемо з денного макіяжу. Сьогодні у нас модель Дар'я Колісник. І, зокрема, з чого потрібно почати нам? Так, дивіться, в нас вже нанесений тон і пудра, тому ми можемо вже приступити до етапу скульптурування обличчя і очей. Тому мені не принципово зробити спочатку очі, а потім скульптурування. Тобто тут немає важливої різниці. Я можу і так зробити. Не покажіть нам, як це виглядає, і заодно розкажіть, чим відрізняється денний макіяж від вечірнього. Добре. Я почну поки зачісувати Дар'ї брови. Це в мене гель для брів, він прозорий. Денний макіяж відрізняється від вечірнього тим, що там всі етапи, вони дуже такі легкі, нашарування легке. Тобто дуже все так делікатно та підкреслює тільки красу нашої моделі. Тобто не робимо щось затемне, таке більш прозоре, легкий тон та обов'язково румяна у нас мають бути. Також можна додати, ось, наприклад, зараз я буду робити сяєння за допомогою хайлайтеру. Так. Як правильно його нанести? Тому що ми знаємо, є дівчата, які багато наносять, і вони сяють так добре, можна сказати. Це ще має значення, який хайлайтер. Він має бути мілкий. Є з крупними частинками, є з такими дрібними частинками. Я змішую декілька кольорів і наношу ось на виступаючу зону скули. Небагато. Буквально декілька рухів, і у нас вже готова одна сторона. А якщо забагато нанесли, як можна це виправити? Можна зверху додати пудру, щоб забрати це таке сяйво, дуже активне, наприклад. Або спонжиком також пройтись, і таким чином ми трошки приберемо зайве. А в вечірньому макіяжі використовують хайлайтер? В вечірньому так, обов'язково, тому що це надає такого здорового сяєння. Тому дівчатка взагалі люблять сяяти. Так, далі я наношу скульптор. Він потрібен для того, щоб зробити нам правильну корекцію обличчя. Я його дуже обережно наношу, щоб не переборщити, тому що це денний макіяж. В вечірньому макіяжі можна зробити трошки інтенсивний колір, тому що в вечірньому це дозволяється. А як підібрати колір? Я ж розумію, вони є різні, є темніші, є світліші. Так, це залежить від кольору шкіри даної моделі, є навіть кремові текстури, є сухі текстури, це вже хто що полюбляє, так скажімо. Щоб зробити такий базовий макіяж, який набір косметики потрібно мати? Ми ж розуміємо, не у всіх там є великий вибір і вони використовують базові речі. Так, я вам скажу, що для денного макіяжу можна зробити взагалі декількома продуктами і буде взагалі дуже супер. Тому не обов'язково мати в арсеналі дуже багато палітр, тіней або якихось ще скульпторів. Може бути, наприклад, румяна, ми можемо їх використати. От зараз, наприклад, я беру румяна. Вони дуже додають гарно свіжості. Так, додаю їх такі у нас рожеві румяна, більш натуральні. На щічки і трошки таки роблю ліфтинг-ефект. Тобто виводжу ось сюди, в сторону брови навіть піднімаюсь, ось так легенько. Також не хочу переборщити, трошки можна на носик. Можна навіть тіні використовувати в якості рум'ян. Тому це буде такий лайфхак універсальності продукту. А навіщо наносити на підборіддя, наприклад? А це всі зони, де ми можемо червоніти від природи. Тому я можу собі дозволити нанести на ці зони. Я також бачу, ви так нанесли, коли робили контуринг, повністю по обличчю, по колу. Так, так? Навіщо можна це ще робиться? Так робити. Для того, щоб все було гармонічно, всі ці кольори були гармонічно в обличчі. Тому я так люблю робити такі моменти, щоб все було так гармонічно, не чисто в одній зоні, а в декількох.
Це можна, може бути таке. Ось, наприклад, ми вже зробили корекцію обличчя. Далі я можу на губи нанести блиск, так як це у нас денний макіяж. Тут можна зробити щось нюдове, хто що любить, хто любить матові помади, хто любить глянцеві. Тут вже на, так скажімо, вибір кожної, так, скажімо, дівчини. Вибір. Так, дякую. За скільки може наша глядачка, наприклад, зробити такий макіяж, якщо вона до цього не робила його? Якщо з кожним днем вона буде тренуватися і набивати руку, то можна взагалі за 10 хвилин зробити без проблем. Якщо спочатку, там може займати хвилин 20-30. Ось, у нас вже губи також такі ніжні, соковиті. Далі у нас залишились очі, ми їх також зараз трошки підведемо, так як це денний макіяж, нам не треба дуже сильно їх наводити. Закриваю очі. Я так розумію, там немає тіней, так? Просто зараз, туш. Зараз у мене кремові тіні геть такі ніжні. Я навіть можу пальчиком ось так зробити. Тобто вам не треба навіть пензлики для цього. Ось, все. Макіяж супер такий ніжний, очей уже майже готовий. Залишилось нам зробити складку повіки. Це я роблю, можна навіть тим же скульптором зробити, щоб було економніше. Прямо перед собою. Дівчинка дивиться, обов'язково прямо перед собою. І ми просто легенько тушуємо ось цю складочку. А для чого дивитися прямо перед собою? А щоб дивитись правильно, щоб бачити цю складочку. Коли вона закриває око, закрий, складочка змінює свій напрямок. Тому нам треба обов'язково бачити її, коли вона при відкритій повіці. А що не варто робити в денному макіяжі? Не варто робити в денному макіяжі, це наносити якийсь дуже такий тон, який буде такий прям вгору, плотний, тому він буде, його буде видно на обличчі. А денний макіяж – це все-таки макіяж без макіяжу, як то кажемо, прямо перед собою. Ви також попередньо нанесли базу, можливо, ви також дасте поради нашим глядачкам, як підібрати свій тон, тому що бачимо, Дар'я так свіжо виглядає і дійсно сяє. Так. Як можна під колір шкіри підібрати і, можливо, якось його закріпити, щоб він протримався цілий день? Це просто можна зробити, використовуючи водостійкі продукти. Ось і все. Наприклад, тут взяти пудру якусь, яка буде гарно фіксувати вам тон. Прямо перед собою? Угу. Так, добре. І ось, наприклад, в денному макіяжі ми можемо не використовувати хайлайтер або скульптор, але рум'яна ми обов'язково повинні нанести, тому що вони дуже змінюють образ. Так, і залишилася у нас ще туш для вій. Ми спочатку профарбовуємо нижні вії і потім вже верхні. Гора, Дар'я. Рум'яни бувають різні, бувають і там персикові, і різні відтінки рожевого. Ви які використали і чому саме такі обрали? Я використала рожеві, тому що Дар'ї вони дуже гарно підходять. Якщо вона, наприклад, була більш загоріла, то я б використовувала більш такі персикові рум'яна. А для неї можна зараз використовувати і такий свіжий рум'янець натуральний, так як це все-таки денний макіяж. Тому що персикові вони будуть трошки їй не той ефект будуть робити. Я бачу, ви так профарбовуєте вії, це якийсь такий лайфхак візажистів. Насправді це дуже зручний спосіб, щоб не замазувати нижню повіку. Це просто силіконова щіточка, яку можна купити в багатьох магазинах. Тому вона, до речі, такий лайфхак для себе я також можу використати, щоб не вимазати собі нижню повіку. Я також знаю, багато хто там використовує всілякі закріплюючі засоби, щоб він тримався, не розмазувався. Ви будете використовувати і або не потрібно в даному макіяжі це застосовувати? Я хочу розвіяти цей міф з приводу того, що фіксатор для макіяжу не потрібен на кожен день. Він потрібен тільки в тому випадку, коли насправді потрібна стійкість дуже великий період, наприклад, там наречені, то я обов'язково їм наношу. А так, для денного макіяжу це не потрібно. Тобто можна і без цього обійтися. Просто головне використовувати водостійкі продукти, щоб, якщо ви хочете, щоб макіяж тримався довго. Я так бачу, вже завершуєте за такий короткий проміжок часу. Зараз майже завершую. Буквально декілька
хвилин і можемо подивитись повністю результат. Дивись на мене. Добре. І ось трошечки туш осипалась. Це нормально, тому що у Дар'ї свої вії дуже гарні, довгі. Тому ми трішки, буквально хвилиночку чекаємо, і такою щіточкою можемо просто потім прибрати цю туш. Це такий лайфхак і для себе, якщо ви, наприклад, також фарбуєте собі очі тушю і ви вийшли, то можна це виправити, не застосовуючи ніяких серветок і так далі. Кілька секунд почекати, так. І все можна прибирати. Зараз, поки я можу ще нанести Дар'ї ось такі тіні, вони також нюдові, закрий очі. Вони дуже гарно будуть підходити до її кольору очей. Тому я зроблю цей акцент. Буквально можна навіть пальчиком. І все. Такий трошки акцент на серединку, на яблучко. Він дуже-дуже гарно виглядає для її очей. Так, далі подивимось. Можна туш прибрати. Гору. Так, прибираю те, що осипалось. Майже прибрала, там все добре в нас. Тобто глядачка може вже коли в процесі фарбування, коли буде робити мейкап, уже щось підправляти, вже дивитися, чи потрібно їй ще більше так наносити так, і тіні, і іншого продукту. Тобто ви можете наслоювати до тих пір, поки вам не сподобається. Можете залишити в такому вигляді, можете ще більше додати рум'ян чи блиску. Це вже завершений образ. Так, ось такий нюдовий макіяж, він доречний на роботу, навіть на навчання. Тому це такий універсальний, до речі. Він всім підійде, всім дівчаткам він підходить. І доволі легко робиться, так? Так, дуже швидко. А у вас є дзеркало з собою, так? А, маленьке. Може, Дар'я подивиться на результати, скаже, як її, чи личить, чи подобається. Ой, мені дуже подобається, дуже ефектно і при цьому натурально. І мені сподобалося, що дуже швидко робиться. А ви б зробили такий макіяж для себе? Так, зранку. Це головне, зранку швиденько зібратись на роботу. І на роботі цілий день бути красивою. Так. Добре. Ви до порад прислухаєтеся? Звичайно, буду використовувати у своєму макіяжі повсякденному. А зокрема, згадували, що можна і на свято піти, і також у повсякденному житті носити. Куди б ви все-таки пішли з таким макіяжем? Перш за все, на роботу, бо робота для мене це завжди свято. І, можливо, ввечері після роботи, я впевнена, що він стійкий, і після роботи можна кудись піти на вечерю. До речі, Дар'я, можна ж цей макіяж трансформувати у вечірній, тобто додати декілька, наприклад, у внутрішніх кутиках якісь більш сяючі, а в зовнішніх кутиках більш темніші кольори, більш темно-коричневі, наприклад, або чорні. І тоді у вас буде вже такий вечірній макіяж. А тепер ми перейдемо до варіантів вечірнього святкового макіяжу. І Катерина Руденко нам покаже, як ви також можете легко це зробити та які лайфхаки в неї ще є для вас. Катерино, зараз у нас бачимо модель і звати її Вікторія Здоровенко, так? Так. З чого ми починаємо? Ви також підготували базу, так, щоб було простіше. Так, ми нанесли базу, ми нанесли тон і пудру. Зараз я хочу зробити її макіяж очей святковий, сяючий, і далі контуринг обличчя також завершити це акцентною помадою. Або запитання до вас по тону. Він відрізняється все ж таки від денного макіяжу? Треба його більш плотніше робити чи яскравіше? Так, дуже гарне запитання, тому що насправді для вечірнього макіяжу, на відміну від денного, треба більш щільний тон, тому що він повинен ідеально все перекрити, деякі моменти, тому більш щільний потрібен тон для цього. Не легкий, як для денного, а тут вже ми беремо більш щільний такий. Зараз я беру кремові тіні, закриваю очі і наношу на всю повіку верхню. Я роблю це для того, щоб потім зафіксувати ці кремові тіні сухими. Таким чином у нас цей святковий макіяж буде триматись дуже довго. Він буде в нас водостійкий. А він не буде братися комками такими? Для того, щоб не брались комками у нас тіні, ми все наносимо тонкими такими шарами. Тому нічого тоді скочуватись не буде. Якщо ви нанесли забагато, тоді є такий момент, що воно може десь щось навіть скататись. Я знаю, багато дівчат бояться робити вечірній макіяж, бо кажуть, мені не підійде, надто так кричуще. Чи це правда?
Насправді треба просто підібрати правильний вечірній макіяж, бути з настроєм, тобто на нього треба налаштуватись, закрий очі. І також треба цілий образ продумати, тобто це має бути відповідна зачіска, відповідний одяг. Зараз я наношу, до речі, на очі, це в нас спаркл, це такі сяючі текстури. Я вибрала золото, тому що це гарно виглядає святково і доречно до нашого образу новорічного. Отакі сяючі акценти на очах, вони доречні в іншому вечірньому макіяжі? Чи лише на святкові такі виходи? Вони доречні, до речі, вони зараз і в тренді. Сяючі такі текстури, вони в тренді. Навіть пальчиками можемо зробити, ось за декілька буквально хвилиночок у нас вже майже такий вже святковий макіяж очей вийшов. Далі я беру ось такий, наприклад, скульптор і пророблю також складку. Протушую також при відкритих очах. Дивись пряменько, добре. А пророблювати оцю складку – це обов'язково взагалі, якщо людина не вміє? Її пророблювати треба для того, щоб око було більш об'ємне. Тому я роблю цей момент завжди і при денному макіяжі, до речі, і при вечірньому. Це такий вихід в шкіру, тому він гарно плавний такий буде перехід у нас. А якими кольорами? Кольори такі на один тон, наприклад, темніше, ніж наша шкіра. Тобто це можна бути або світло-коричневі якісь тіні, або нейтральні, закриючі, або скульптор. Ми можемо також використати, щоб він був більш універсальним у нас продукт. На мене? Так, є. І нижню повіку я вже беру менший пензлик. Теж саме роблю всю нижню повіку. Пропрацьовую об'єм нижньої повіки. На чому потрібно зробити акцент в вечірньому макіяжі? Це має бути один акцент чи їх може бути декілька? Взагалі краще робити один акцент – це на очі або на губи, наприклад. Це вже хто що любить. Тому краще робити один акцент, щоб не було такого перебору, скажімо. Тому я люблю робити один акцент або на очах, або на губах. Так, майже очі у нас завершені, нам залишилось, я візьму таку навіть новорічну таку гарну святкову туш з блискітками вгору, профарбую їй нижні вії. Якщо повернутися до тіней таких блискіток, ви нанесли в золотому кольорі, а який взагалі трендовий колір зараз? Можна якийсь іншого кольору використати? До речі, зараз в моді бронзові кольори, також в моді стрілки взагалі різні, і подвійні, і тушовані, і графічні, навіть яскраві стрілки. Тому зараз тренд іде такий, до речі, на натуральність, тому брови, наприклад, теж вниз. Брови теж у нас натуральні повинні бути, не графічні. Я чула, що вечірній макіяж – це обов'язково присутність стрілок. Це правда чи ні? Чи можна без них обійтися? Ні, до речі, можна і без стрілок. Можна, до речі, зараз дуже модно робити ефект стрілочок за допомогою нарощування вій. Це дуже в тренді зараз. Наприклад, пучки наклеїти. Ось тому дуже гарно буде виглядати як ефект стрілочки, до речі. Тому що, насправді, стрілочки даються не всім, на жаль. Вниз. Їх трошки треба потренуватись, фарбувати. Як знайти варіант вечірнього макіяжу, який буде личити саме вам? Це методом проб чи можна якось по-іншому це визначити? Треба експериментувати, не боятися. Таким чином, до речі, ми можемо і подивитися, що нам краще личить. Тому що поки ми не спробуємо, ми не дізнаємось. Я беру зараз хайлайтер. І наношу ось швиденько на виступаючі зони, може на кінчик носика, ось сюди, на підборіддя і на іншу сторону. Так як це вечірній святковий макіяж, я обов'язково хайлайтер наношу. Побільше так? Так, тут можна і побільше. Тут ми можемо зробити більш так сяюче ще. Тим більше він такий святковий. Так, є. І далі візьму ще скульптор і профарбую скульптором швиденько нам в
впадини, які були до того, як ми наносили тон. Зараз ми їх просто повернемо. А які у вас є поради, щоб макіяж протримався довше? Денний, ми розуміємо, поносили, змили, а вечірній це ж треба і на святі побувати, і ніч пережити. І як, щоб він зберігся свіжим, це якось треба відфарбовувати постійно? Чи у вас є якісь свої такі секретики? Мої секретики – це тонкі шари наносити, щоб нічого не скочувалося, і водостійкі формули використовувати продуктів, щоб вони фіксатори використовувати, бази під макіяж, тоді можна. І зараз наношу рум'яна обов'язково, тому що вони геть нам змінять образ на більш такий сяючий, свіжий. Тому що у нас рум'яна, до речі, є матові, а є трошки сяєм. Тому я виберу трошечки зі сяєвим, геть непомітним. А яка їхня ще відмінність, наприклад? Як можна собі підібрати, чи матові, чи тобі глянцеві потрібні? Якщо є якісь проблеми на шкірі, висипання, наприклад, то краще не використовувати сяючі продукти, тому що це ще більше підкреслить проблему. Тоді краще використовувати матові, наприклад. Якщо все добре з обличчям, немає ніяких проблем, тоді можна використовувати сяючі. Тут, до речі, також хто що полюбляє наносити. Далі я зроблю брови, зачешу їх гелем прозорим, просто вкладу по росту. І все. У нас залишились губи, але я ще хочу таку зробити цікавинку. В мене є такі тимчасові тату. Вони, до речі, дуже стійкі, водостійкі. Тому зараз спробуємо. Вони у вигляді веснянок у нас. Так, Вікторія мені допоможе. Потримай. А чи часто таке використовують в макіяжах? Чи лише там на певні зйомки, можливо? Це можна, до речі, на фотосесії використовувати або на різні якісь новорічні тематичні вечірки. Тобто, чому б і ні? А як їх правильно наносити? Держиш, тримай. Ми просто прикладаємо і можемо промочити спонжиком вологим, або ось, наприклад, в моєму випадку це просто волога серветка. І все. Дуже гарно я їх проходжу з серветкою. Можна ще зробити, щоб швидше було, і ще одну взяти побільше. І просто ось так прикладаю. Носяться вони довго, так? Дуже довго, можуть навіть неділю носитись, тому що вони водостійкі. Я вже перевіряла, до речі. Ну це якщо нанести на чисту шкіру без косметики, так? Зараз от у нас косметика є вже на обличчі. Ми наносимо на тон, тому зараз ми якраз поекспериментуємо, подивимось, чи буде воно гарно так лягати, як і без тону. Майже закінчили. Зараз подивимось результат. До речі, веснянки зараз дуже в моді, тому я вирішила зробити такий акцент саме. Так, лише є трошки веснянки, чи можливо є ще інші варіанти, там зірочки, сердечки, сніжинки, можливо ще щось? Є дуже багато різних варіантів. В нас ось такі сніжинки, дуже цікаві вийшли, навіть на носик. А трошки покажемо нашим глядачам, бо гарно трошки виглядає, розвернемо нашу модель Вікторію. Так. А якщо сильно багато і моделі не подобається, наприклад, вона хоче менше, можна якось це виправити, наприклад? Стерти міцелярною водою, яка змиває водостійкий макіяж. Так? Це поправимо. Так. І губи в нас залишились, тому ми зараз доробимо губи. Так. І макіяж готовий. Так. Все. Зараз, до речі, підправлю трішки рум'янами, тому що я там цими тимчасовими тату трошки забрала рум'яна, які були там, тому я їх відновлю просто. Ось і все. Можна поверх тату, так? Так. Можна нашаровувати в декілька шарів. Це дозволено. А якою помадою будете фарбувати? Який колір обрали, можливо, такий трендовий цього сезону? До речі, інститут Пантону, це інститут кольору, вони вибрали колір такий малиново червоний, тому я вибрала також червоний колір, такий акцентний він буде у нас на губах. Тим паче він доречний до нашого образу. Зараз. І він швидко наноситься. Так. І трошечки повернемо нашу гостю, щоб всі бачили таку красу і розуміли, як це наносити.
нам до образу дуже не вистачає якогось акценту, тому у нас це буде червона помада. До речі, зараз в моді такі ефекти зацілованих губ, тобто не чіткі контури, а от саме ефект таких зацілованих, таких пухкеньких губ. Наскільки пам'ятаю, це з Азії прийшов такий тренд, і він був вже до цього у нас. Так, і він залишається, до речі, і досі. Тому чому б ні? Так, і верхній. Скільки така помада може триматися? Чи треба вже дивитися індивідуально, яка фірма виробника? Так, це все індивідуальне, тому є і стійкі. Це не дуже стійка, тому її треба поновлювати, тому що тут глянцева текстура. Глянцеві взагалі не стійкі. Їх треба постійно дофарбовувати протягом дня. А ви підібрали колір такий, тому що Вікторія у нас брюнетка, можна сказати, її личить такий колір, так? Чи так. Її може будь-який личити, але щоб його правильно нанести? Ні, їй треба просто відповідний колір підібрати. Ось саме цей дуже гарно їй пасує до її кольору типу. Тому якщо був би якийсь, наприклад, персиковий колір губ, то він вже не так би дуже ефектно виглядав на ній. Тому я вирішила саме той, який буде на ній дуже так ефектно виглядати. Зараз дороблю ось тут кутики. І можна подивитись вже на завершений такий святковий образ. Ви Вікторії перед цим казали, що ви будете робити, і вона має якісь очікування? Ну, трошки казала за веснянки, а за губи, я думаю, це для неї ще був такий сюрприз. Тому можна, до речі, в мене теж є зеркальце. Вау! Як вам такий цікавий макіяж? Що вам так найбільше подобається саме в вашому образі? Мені дуже подобається. А що саме? От що більш всього кидається в очі, і щоб ви повторили та в реальному житті, можливо, на якісь вигоди? До речі, ви можете самі спробувати ще нанести. Бачите, ось давайте потримаю. Така дуже текстура. Дуже подобається яскрава червона помада. А в житті ви фарбуєтесь такою помадою, так, чи не експериментуєте? Ні, я частіше використовую рожеву, але якщо на вечірку, то яскраво буде добре пасувати. Нам уже Катерина сказала, що вам личить цей колір, так, так що я сподіваюся, будете фарбувати. Можна її нашаровувати ще і ще. Тобто для максимального ефекту можна нашаровувати і в два, і в три рази. Так, дякую. Вийшло все те, що ви планували, правильно? Все так, так, як і було задумано. Так, насправді так. І кожна глядачка зможе його повторити, так? І денний, і вечірній макіяж. До речі, і цей макіяж, він буде підходити всім. Єдине, що треба підібрати червону помаду для кожної дівчини. Тому там є свої трошки секретики, так скажімо. Тому що по кольору треба бути впевненим. Тобто не всім вона йде така червона. Так. І на цьому ми завершуємо наш ефір. Дякую, що показали такі варіанти макіяжів, розказали про свої секретики. Я сподіваюся, що кожна наша глядачка зможе порадувати себе, привести до ладу, зробити гарний макіяж, який до цього не робила все ж таки. І не буде боятися експериментувати. Так. Дякую вам, Катерина. Дякую вам, що запросили. Дякую. Нашим глядачам нагадую, що це була програма «Інтерв'ю дня» на Першому міському. В ефірі у нас побувала візажистка Катерина Руденко, яка на прикладі різних моделей показала, як робити святковий денний та вечірні макіяжі, поділилася своїми лайфхаками. І також сподіваємося, що кожна з вас зможе повторити ці макіяжі і буде, звичайно, щось сяяти на заходах. В студії працювала Вікторія Пінчук. На все добре, ще побачимось.